2 місяці арешту без можливості внесення застави. Такий запобіжний захід керівникові громадської організації «Офіцерський корпус» Володимиру Рубану обрав Шевченківський районний суд. Під вартою він пробуде до 6 травня. Постанову можна оскаржити протягом 5 днів. За даними правоохоронців, Рубан готував масові теракти з метою дестабілізації ситуації в країні. Йому також інкримінують змову з проросійськими найманцями на окупованому Донбасі. Про це очільник СБУ Василь Грицак повідомив під час зустрічі з президентом України Петром Порошенком. Рубана затримали в Донецькій області на контрольно-пропускному пункті Майорське. Під виглядом переселенця він намагався вивезти з окупованої території арсенал зброї, сховавши його у меблях. При спробі переміщення на підконтрольну Україні територію з непідконтрольної був затриманий громадянин України Володимир Рубан з великим, я би сказав, дуже великим об'ємом засобів ураження. Це зброя, боєприпаси, вибухові матеріали, кулемети та інші військові засоби ураження. Злочинна діяльність цієї групи документувалася нами протягом тривалого часу, завдяки чому вдалося встановити дуже багато деталей готування цього злочину. Хочу повідомити, що рівень терористичної загрози для українців, ми вважаємо, був найбільший за часів незалежності нашої держави. Вплинути на бойовиків на Донбасі та припинити залякування міжнародних спостерігачів ОБСЄ закликає Росію Держдеп США. Про це написала прес-секретар відомства Гізер Науерт у Твіттері. Вона зазначила, бойовики на Донбасі постійно перешкоджають роботі місії. Науерт нагадала, 5 березня під час патрулювання на тимчасово окупованій території Донецької області російський найманець погрожував автоматом екіпажу ОБСЄ. 10-річну програму зміцнення державної мови запровадять в Україні. Підписати указ про її розробку пообіцяв президент на урочистостях з нагоди вручення премії імені Тараса Шевченка. При цьому Петро Порошенко гарантував, права національних меншин на використання інших мов не обмежуватимуться. Ми з вами осучаснили мовне законодавство. Воно пішло далеко вперед. Зміцнені позиції української мови в абсолютно різних сферах суспільного життя. Найбільш зрімі вони, точніше, не зрімі, а чутні на радіо, на українському радіо. Бо після введення в дію позаминулого року закону про квоти на радіостанціях, пам'ятаєте, який галас тоді був? Як всі звинувачували нас в тому, що ми робимо неправильну справу? А зараз закон про квоти на радіостанціях, ефір наповнився, дякуючи цьому закону, україномовним змістом, україномовним продуктом. А наше творче українське середовище буквально вибухнуло новими пісенними проектами і новими музичними колективами. На здобуття Шевченківської премії претендували 70 номінантів. Лауреатами стали 8. Серед них – автори циклу історико-документальних фільмів, присвячених Революції Гідності, режисер Володимир Тихий та оператори Юрій Грузинов, Ярослав Пілунський та Сергій Стеценко. За словами президента, ризикуючи життям, вони знімали переломні моменти в історії України. 2-2. Так київське «Динамо» провело свій перший матч 1/8 фіналу футбольної ліги Європи проти римського клубу «Лаціо». Голи у ворота суперника забили Віктор Циганков і Жуніор Мораєс. Гра-відповідь відбудеться через тиждень на НСК «Олімпійський» у Києві. Футбольну Україну у Єврокубках представляє і донецький «Шахтар». У нього у суперниках італійський клуб «Рома». У першому матчі українці перемогли з рахунком 2-1.